Дорогі воїни Збройних сил України, з нагоди Нового року хочу від імені студентів Одеського національного медичного університету висловити найщиріші привітання та вдячність за вашу мужність, служіння та відданість нашій країні. Ви справжні герої, які вносять найбільший жертовний внесок у забезпечення миру та безпеки України. Ваша сміливість та відвага не мають меж, і ми завжди поважатимемо ваші зусилля. В цей святковий момент, коли ми святкуємо Новий рік з родиною та друзями, ви залишаєтесь далеко від рідних, і ми глибоко цінуємо вашу жертвеність. Нехай Новий рік принесе вам нові досягнення, щасливі миті та підтримку всіх, хто оточує вас. Бажаємо вам міцного здоров'я, тепла та надій. Нехай у новому році супроводжує вас лише безпека, щасливі миті та повернення додому, до вашої родини та близьких. З Новим роком, наші справжні герої Збройних сил України!